Буду розпалювати грубо, бо похолодало, треба дитині тепло. Одно і другому. Жителька Іванковиць Олеся Форсюк каже, пічним опаленням користується давно і вправно, як і родичі. Кожного року перед опалювальним сезоном вони лазять на дах і там чистять комін. На кімнату на нашу хватає грубо і дітям, ну, екологічно. А газ йде на всю хату і ним дорожче палити. Ми так помаленьку сидимо і розпалюємо. У хаті тільки пічне опалення, розповідає мати 4 дітей Алла Таманчук. Про безпеку, каже, намагаються дбати. Ми на зиму 2 рази в губку чистимо. Ми палимо пічку тільки тоді, коли є присутній вдома я. Або я, або старший син. Старшому сину 16 років. Тобто він вже правила безпеки теж знає. Співробітники ДСНС перевірили пічне опалення в Волошині, Іванківцях та Черепові Хмельницької громади, розповідає інструктор служби Фелікс Лукащук. Акцент під час рейду, каже, робили на будинках родин із дітьми. Дуже близько меблі знаходяться від пічки самої. Пічка буде розігріта і буде пожежа, до прикладу, від того, що меблі нагріються і буде горіння. Великі тріщини, от ви бачите, немає металевого листа. Багатодітна мати Черепівки Світлана Борізюк каже, про вказані інспектором недоліки знає і планувала їх усунути. Я це знаю, які порушення. Я знаю, бо я вимітала вчора саджу, то я мала ще нині поправити, але так вийшло, що нас попередили, але я не встигла. За порушення правил пожежної безпеки у побуті людину неможливо притягнути до відповідальності, говорить головна інспекторка відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Хмельницького районного управління ДСНС Ганна Іванова. Тому залишається проводити такі бесіди, роз'яснювальну роботу і доносити ті правила пожежної безпеки до дорослих, до дітей, аби не сталося біди. За словами Ганни Іванової, з початку року в області виникло 1336 пожеж. Це на 71 менше, ніж за аналогічний період торік. У середньому, розповідає, 20% із них спричиняють порушення правил експлуатації пічного опалення. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.